Дорогі друзі! Вручення золотих та срібних медалей у Хмельницькій громаді цьогоріч проводиться на стадіоні біля новозбудованої початкової школи, що у мікрорайоні Озерна. 43 наших земляка віддали своє життя заради того, аби ви тут, на цьому майданчику, в новій школі, могли сьогодні мати урочисту мить. Тому я прошу, аби ми кожного з них і всіх наших українців, тисячі наших воїнів, вшанували хвилиною мовчання. Випускник Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Андрій каже, що у його класі 9 медалістів, 7 золотих і 2 срібних. Я йшов дуже тяжко, тому що це все-таки 11 років і дуже такої тяжкої роботи. Але дійшов і золота медаль – це таке досягнення, яке дуже важливе в моєму житті. І я не збираюся зупинятися і буду йти далі. Випускниця з технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура Уляна каже, що 11 років чекала на цю мить. Довго йшла і було важко. Була мета і було важке завдання для мене, але дякувати вчителям, які допомагали мені. Я дійшла до цієї мети і дуже щаслива. 161 золоту та 36 срібних медалей вручили сьогодні випускникам 11 класів Хмельницької громади, розповіла виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Це на десяток медалей більше, ніж торік. Наприклад, в 20-й школі маємо 14 випускників золотих медалістів. Це одна з найбільших кількостей. Ще в нас є гімназія номер 2, яка теж лідирує в кількості. В нас гімназія номер 1, яка теж в районі 18 золотих медалей. Тому є в нас така трійка лідерів. За словами Ольги Кшановської, медаль дає бонуси при вступі до вищого навчального закладу. Це є їм певні додаткові бали, і пріоритетність, якщо, наприклад, вони будуть отримувати однакові бали і будуть писати творчий лист мотиваційний, відповідно, будуть звертати увагу. І це такий стимул до того, що вони кращі з кращих. Через повітряну тривогу процес вручення медалей призупинили. Учасники спустились до укриття. Золота медалістка з Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Олена каже, що повітряна тривога та звуки сирени не зіпсували святковий настрій їй та подрузі. Але все одно емоції переповнюють, радісно, нові враження. Ростислав, золотий медаліст Хмельницької загальноосвітньої школи номер 1 з поглибленим вивченням англійської мови, каже, що в укритті дарма час не гаяли, влаштували фотосесію. Цих 3 секунди, коли тобі вручили медаль, в принципі, вони так швидко пройшли, а ти чекав цього 11 років. Директорка Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Олеся Прус каже, що цьогоріч у них стільки ж медалістів, як торік. Серед наших випускників є 11 медалістів, серед них 9 золотих і 2 срібних медалі. Після завершення повітряної тривоги, яка у Хмельницькому тривала 40 хвилин, процес вручення медалей відновили. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.